Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. Прокурори з Долбунівської окружної прокуратури передали до суду обвинувальний акт щодо 24-річного водія, який на початку червня цього року спричинив смертельну ДТП в Острозі та втік з місця події. За даними слідства, керуючи автомобілем БМВ, він не впорався з керуванням та збив 70-річного пішохода на нерегульованому переході. Потерпілого з тяжкими травмами ушпиталили, але за тиждень він помер. Водія того ж дня розшукали. Свою вину він визнає частково. Справу розглядатимуть за статтями, які передбачають до 8 років ув'язнення та заборону керувати авто до 3 років. У Сарнах водійці, яка смертельно травмувала пішоходку, повідомили про підозру. Суд обрав для 54-річної жінки цілодобовий домашній арешт. Нині триває досудове розслідування. За статтею передбачено від 3 до 8 років ув'язнення. Нагадаю, що аварія сталася 23 листопада на вулиці Бандери. Тоді водійка автомобіля Renault Scenic збила 63-річну місцеву жительку на нерегульованому переході. Потерпілу доправили до лікарні, однак згодом вона померла від травм. У Хмельницькому до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна засудили 30-річного чоловіка за зберігання і збут наркотиків та психотропів, у тому числі в особливо великих розмірах. За даними прокуратури, наприкінці 2024 року він розклав закладки у різних районах міста. Під час затримання правоохоронці вилучили 156 пакетиків із забороненою речовиною та ще 23 уже закладені схованки. До набрання вироком чинності засуджений перебуватиме під вартою. На Хмельниччині поліцейські затримали громадянку Молдови, яка перебувала у міжнародному розшуку за торгівлю дітьми. 34-річна жінка, засуджена у себе на батьківщині до 15 років ув'язнення, втекла з країни та переховувалася на Хмельниччині. Її виявили під час міжнародної операції «Лібертера» співробітники міграційної поліції та підрозділу міжнародної співпраці. Затриману помістили до слідчого ізолятора і нині готують матеріали для екстрадиції до Молдови. У Рівному патрульні зупинили на вулиці Басівкутській мікроавтобус Volkswagen через неосвітлений номерний знак. Під час перевірки інспектори помітили нервову поведінку водія та різкий запах алкоголю. У салоні знайшли 2 бочки по 200 літрів із, ймовірно, спиртом, на який не було документів. Авто відправили на арешт майданчик, а слідчі відкрили провадження за незаконне транспортування підакцизних товарів. 56 ветеранів Рівненщини цього року отримали гранти за держпрограмою «Є робота, власна справа». Загальна сума – майже 25 мільйонів гривень. В облдержадміністрації кажуть, що це дозволить створити 99 нових робочих місць, а кошти підуть на запуск власних бізнесів. Додам, що нова хвиля подачі заявок у програмі «Є робота» триває до 7 грудня. Хмельницька АЕС отримала 6 нових термозахисних костюмів від МАГАТЕ для підвищення пожежної безпеки. Як повідомили у підрозділі ДСНС, що працює на майданчику станції, сучасне європейське спорядження витримує температуру понад 800 градусів і відповідає міжнародним стандартам. Це дозволило повністю укомплектувати рятувальників та сформувати резерв. Тим часом на ХАЕС триває місія МАГАТЕ, яка оцінює безпеку у умовах воєнного стану та фіксує потреби підрозділів. Нове спорядження посилює захищеність та стійкість енергетичної інфраструктури. І у продовженні теми радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.